26 квітня 2017 року уряд видав постанову номер 300, яка стосується відміни субсидій у випадку двохмісячної заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Постанова набрала чинності з 1 травня 2017 року. Аби з'ясувати, чи знають про чергові зміни жителі Виноградівщини, знімальна група відвідала місцеве управління праці та соціального захисту населення. У мене є, немає задовженості ніякої. У мене все виплачено кожен місяць. Дістаю пенсію 1400 гривень, 100 виділяю на лікарство, на оплату квартири, а саме, що лишається, то живу цілий місяць. Ні, я таке не чула. Ну, то значить, треба так старатися, щоб не були заборгованості. Вже якщо дали так можливість, щоб субсидія, то тоді чого ще має бути заборгованість? Центри соцзахисту співпрацюють з сільськими радами, аби наблизити програму державних допомог до населення. І у цьому випадку представники сільрад уже почали роз'яснювальну роботу про зміни у субсидіюванні. Ну, стараємося, щоб не було заборгованості, пояснюємо людям, щоб своєчасно сплачували обов'язкову плату. Люди стараються теж, у них як зарплата, пенсія, та так і платять. По-різному, так, по... Декотрі люди, ну тепер, правда, йде літо, тепер вже легше буде трішки, бо зимою обов'язкова плата більша. Людям там із тої пенсії 1000 гривень тяжко заплатити ту суму, якщо в них там велика обов'язкова плата. Тепер, я думаю, легше буде там і підробити можна вже. Станом на 1 квітня 2017 року 14 744 жителі Виноградівщини отримують субсидії. Це фактично третина населення. Для порівняння, у 2014 році програмою державних допомог було охоплено 640 субсидіантів. Наразі людей ознайомлюють зі змінами у нарахуванні субсидій. Організація надавач послуг має нас повідомити, у кого є у людей прострочена виплата, хто не оплатив свою оплату, обов'язкову оплату, чи не заплатив за житлово-комунальні послуги на протязі 2 місяців. Якщо нас організація надавач послуг повідомляє про це, ми людині припиняємо, не продовжуємо субсидію на наступний період або припиняємо вже призначену субсидію. Ми людину повідомляємо. Людина на протязі 2 місяців повинна це своє питання вирішити, тобто або оплатити, або скласти договір на реструктуризацію заборгованості наявної, має це підтвердити нам, і ми тоді за 2 місяці попередні, з моменту припинення, ми її поновлюємо. Торкнулися зміни згідно із постановою номер 300 і порядку нарахування субсидій. Що якщо раніше бралися доходи за 2016 рік, то зараз нам треба 3 квартали останні 16-го року і 1 квартал 17-го року будуть братися до розрахунку. Це нам все треба буде перерахувати. Зміни стосуються всіх категорій населення без виключення. Але працівники соцзахисту кажуть, будуть працювати з кожним субсидіантом індивідуально, аби не допустити відміни виплати державної допомоги.